Привет. О, гості. Тут живе триразовий чемпіон Європи та призер чемпіонату світу з плавання Михайло Романчук. Це, так сказати, моя прелість. Я отримав її після того, як виграв юнацьку олімпіаду. Це було в 2014 році. Уже на Новий рік я зробив таке новоселье, так би мовити. І, звичайно, що якби не ця квартира, то, можливо, би мене в Рівному зараз могло би і не бути. Зараз тут Михайло Романчук живе разом із нареченою, легкоатлеткою та срібною призеркою чемпіонату Європи в Берліні у стрибках в довжину Мариною Бех, яка, окрім успіхів у спорті, захоплюється мистецтвом. У неї весь дім в Хмельницькому заставлений повністю її картинами, тобто вона дуже любить малювати. А якось я півтора року, не рік її вговорював, що вона мені щось намалювала. І якось вона потрапила в інтернеті на таку от цю картину. Так, картинку чисто. Да. Кажу, ну, ти зможеш її намалювати. Вона мені, ні, вона дуже тяжка. Кажу, давай, малюй. Ну і отак от вона вийшла така, вона прям душевна. Бувають там люди, кажуть, ти сядь і намалюй. Воно так не буде, сядь і намалюй. Воно має припасти до душі, і ти маєш дійсно загорітися цим. І от прийшло натхнення, та хвилина. Цілий рік я їй казав, сядь намалюй. Це ж час потрібен. Разом із картиною нареченою та пальмою на ім'я Марта, яку подарувала мама, найцінніші реліквії рівненської квартири Михайла Романчука – це нагороди. Це мені подарували таку діти зі школи, з ДЮСШ-2. Вони такі, Архангел Михаїл, треба її повісити, поки руки ще не доходять. Найціннішою серед міжнародних спортивних нагород Михайло називає срібло чемпіонату світу в Будапешті. Це не перша моя медаль на дорослому рівні, але я вважаю, що це одна із основних. Тому що це все-таки був чемпіонат світу серед дорослих. І це був для мене великим поштовхом після Олімпіади, і завдяки цій медалі, можна сказати, що в мене з'являються оці медалі. Зараз у Михайла Романчука період міжсезоння. Це час, проведений із рідними, і приємні клопоти, пов'язані з підготовкою до весілля. І навіть зараз атлет живе в режимі дворазових тренувань. Поза спортом я поки що себе не можу сказати, що я поки що себе бачу поза спортом, тому що спорт – це і моє життя. Якщо забрати спорт з мого життя, ну це буду не я. Тобто все, що я зараз маю, це тільки завдяки спорту. Ярослава Антошевська, Роман Свіріда, Павло Ільчук. Новини Поділля Центр.